Враховуючи особливі умови, в яких перебуває зараз Україна та її громадяни, законодавець вирішив спростити процедуру укладення шлюбу для певної категорії осіб. У зв'язку з чим Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 213 від 7 березня поточного року. Деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану. Вказана постанова діє до дня припинення чи скасування воєнного стану. З'явилася така можливість реєстрації шлюбу нареченим, якщо один з них знаходиться в межах або в ситуації воєнних дій, бойових дій. Якщо в процесі цієї реєстрації, то визначена така процедура, що заява заповнюється відповідно нареченим, завіряється його командиром і відсилається вже зручним для них зв'язком нареченій. Вона приходить своїм паспортом, цією заявою і, представляючись документи, ми можемо реєструвати шлюб. За спрощеною процедурою зараз можуть одружитися військовослужбовці, зокрема й у день подання заяви. Так, у відділах ДРАГС регіону зареєстрували 20 шлюбів з військовослужбовцями. За їхньої фізичної відсутності – десяток з них у Мукачівському відділі. Загалом від початку цього року на Закарпатті одружилося 2238 пар. Загальні підстави так само залишилися – 18-річний вік, шлюбний вік, що для чоловік, що для жінок – місячний термін з моменту подачі заяви. Звичайно, для військових терміну немає. Своїми військовими квитками вони підтверджують або додатковою довідкою про своє перебування на військовій службі. Не змінилося відношення щодо вагітності, якщо відповідний стан є в нареченої. І так само наявність спільних малолітніх дітей. Теж є поважною причиною, яке дає нам можливість скоротити місячний термін реєстрації шлюбу. Крім цього, свою роботу відновив пілотний проєкт «Шлюб за добу», який був призупинений. Наразі він впроваджується знову. Це такий вид, який він уже роками в нас є. По межах області – це місто Мукачево, Ужгород, Тячівський район, також Ужгородський район. У нас це замок Паланок, визначена сума, яка передбачає не перебування відповідної заяви, місячний термін. З певними умовами, звичайно, але є така можливість, визначена законодавством. Процедура одруження хоч і спрощена, проте відбувається не без труднощів. Не завжди легко отримувати наречені документи, де перебуває відповідно друга половина її. А документ має бути із печаткою, належним чином оформлений, тобто документація дотримується. Завдяки принципу експериментальності зареєструвати шлюб можна в будь-якому відділі ДРАГСу. Всі відділи наразі працюємо. У нас не були моменти, що ми не працювали. Весь цей період наша діяльність не припинялася. Не змінювалися ні графік, не було вихідних днів. Тобто з моменту запровадження воєнного стану відділи працювали. За статистикою, частіше почали узаконювати свої відносини пари, що тривалий період перебувають у відносинах, розповідає Антоніна Ангел, начальник відділу ДРАГС у місті Мукачево. Чи спонукає ситуація, чи спонукають якісь інші моменти, але кількість шлюбів значно збільшилася. Це дійсно факт. Одруження – серйозний крок, на який йдуть люди. Навіть в умовах війни в Україні продовжують народжуватися нові сім'ї.